Привіт! На каналі Софії. Сьогодні ми будемо робити челендж-сюрпризи! Так, у нас є ось такі класні пасочки. Ми зробили Софійкою, постаралися, і ми в них заховали сюрпризи. У нас є фанти, і ми будемо їх витягувати. Подивимося, що хто виграє, правда? А для того, хто виграє, буде приз. Так? Ну, хто починає? Я. Ти? Ну, давай. Так. Так, у Софії випало понявкати як кошенятко. Ой-ой. Ой-ой. Давай, нявкай. Няу-няу. От такий фан. Так, тепер я тягну. Колдую. Так, що в мами випадає? Рожевий бегемот. Ось такий. Це наш кінетичний пісочок. Ви можете подивитися. Про кінетичний пісок ми знімали відео. Так. Це я! Це я! Це я! Я одягла за мами. Так. Подивимося, є в мене тут щось чи ні. Так, я щось відчуваю, якісь... У мене випали фарби! Тільки вони настоящі! Настоящі фарби, малесенькі, дивіться які! Це, напевно, для фей. Так, тепер у нас вибирає Софія. Так, що у Софійки випадає? Барабанка дроб. Рожевий крабик. Ось він. Тримай. Я тобі дам ось цю. І це, ану. Там щось є. Софійка теж виграла. Я відчуваю. Відчуваєш? Це браслетик. Вінкс. Дивіться, дітки, який у нас класний браслетик. Це Софійкіне, а це мамине. Так. Будемо рахувати, вести рахунок. Так, тепер вибирає мама. Да. Ой, вона, напевно, хотіла. Рожевий восьминіг. Ой-ой. Щось у нас хіба одні рожеві. Ой-ой. Та що ж таке? Ой-ой. Так, дивимося. Мами знову щось. Це дівчинка. Яка гуляє? Це на браслетик треба. Яка гуляє під дочкою. Тільки її на браслетик. Так, це від браслетика. Це на твій браслетик. Ух ти, класно. Так, Софійка, ну, вибираєш фант? Зараз. Ну, давай пізніше, давай. Давай. Так, що у тебе випало? Це у нас пропусти хід. Ти нічого не отримуєш. Тепер буде думати мама, що в неї випаде. Рожевий жираф. Да що ж такое? Давай тобі подам. Ось, ось, ось. Він дуже. Так, дивимося. Давай. А ну. Я лапаю. Є-є-є-є. У мене ведмедик ось такий. Так. Тепер Софійка. Щось у нас одні рожеві випадають. Дуже дивно. Як ти думаєш? Фіолетовий бегемот. Ой-ой. Так, тримай бегемотика. І перевіряй, є щось там чи ні. Нічого не виграла Софійка, на жаль. Ой-ой-ой-ой-ой. Тільки лозе. Фіолетова собачка. Так, дивимося. А там, напевно, дуже нічого нема. Ой, щось мами везе. Ай-яй-яй-яй. Мамі повезло. Ось такий в нас суслик. Клас. Тепер моя очередь. Тепер моя.
давай. Тепер твоя. Давай. Фіолетовий жираф. Ой! Так. І що в нас там може бути? Не везе Софії сьогодні. Рожева собачка. Опять. І так, рахунок у нас 3-2 в пользу мами. Так, песик. Без нічого. Ось так. Ні? А ні, мамі здалося, що щось там є, а там нічого не було. Ану, Софійка, може ти начаклуєш, га? Ех, да що ж такое? Не везет, так не везет. А ну, Софійка. У нас 2 фігурки і 3 фанта. Що у нас получиться? А ну, Софійка. Фіолетовий крабик. А ну, так. Перше клішні, потім лапки. І нарешті буйко з мордочкою. І нічого немає. О, у нас лишилося 2 фанта і один. Одна така фігурка. Так, що а де получиться? Було? Фіолетовий восьминіг. А хто тут має бути? І мама виграє Машу. Тільки я виграла. Ось така у нас Маша з мультфільму «Маша і Медвідь». І так, Софійка, давай підведемо з тобою підсумок. Так, у мами 4. А у мене 2. А у тебе 2. Але у нас ще є один фант. Давай ми його подивимося. Це Софійкін, так? Так, Софійка, відкривай. Помінятися виграшами. О, так. Мама не виграє. Міняємося, Софійка. Це твої, а це мої. Мама програла. Ах. Ну, тату, давай нам приз. Мама, я тобі дозволяю все взяти. Ой, дякую. Ну, все рівно в нас виграла Софійка, тому, тату, давай нам приз скоріше. Ну, ми чекаємо, що ж у нас буде приз. Софійка, поглянь. Це площадка. Ембер і Полі? Клас! Це дорога! Софія, це класно! Це її лікарня ось тут. І дорога. Ми будемо з тобою будувати ціле місто. Дійсно, погляньте. Тут можна скласти багато різних доріг. Давайте. І получиться містечко. Рабакара Полі. Ми його відкриємо, але дітки, ви дивіться в наступному відео. Мабуть, для мами нічого не буде. Мама, у нас є такий утішительний приз, такі конфетки жувані. Кока-кола, кока-кола, кока-кола. Дякую, тату. Давайте отримати. Давай, попробуємо. Так. Ти вдома тут умрити? Ти думаєш, там щось є? Фанта. Ось така у мене кока-кола. То, що треба. Ну що, дітки, вам сподобались наш челендж з сюрпризами? Якщо так, то ставте лайк і підпишіться на наш канал. Всім пока! Пока-пока!